В ефірі телеканалу ЮА Суми програма «Своя правда». Я Оксана Кириленко, а в гостях у нас сьогодні депутати, які розказуватимуть кожен свою правду про те, що сьогодні відбулось на сесії Сумської міської ради. А відбулась зміна виконкому і зміна заступників міського голови. Точніше, їх додалося. Ми про все це сьогодні говоритимемо. І найголовніше про те, як же ці зміни вплинуть на життя міста і самих містян. Отож, представляю гостей, хто у нас сьогодні в студії. Запрошували ми абсолютно всіх представників фракцій, запрошували також міського голову. Зараз ви бачите, хто у нас присутній. Перераховую поіменно. Дмитро Лантушенко, керівник фракції БПП «Солідарність» у Сумській міській раді. Володимир Чепік, він представляє фракцію «За Україну». І у нас сьогодні представник Опоблоку, керівник фракції Ігор Перепека. Ми чекаємо на те, що у нас з'явиться пан Зименко, який представлятиме фракцію «Самопоміч», принаймні він обіцяв, що він буде. І також ми чекаємо на Андрія Баранова, який мав представляти БЮТ сьогодні на ефірі. Ну, побачимо, як воно буде. Місця для них зарезервовані, тобто ми чекаємо. І сьогодні у нас також Ольга Волошина, вона заступник Сумського міського голови, була і залишається. Це вже я, забігаючи наперед, розповідаю. Дякую про ситуацію. Вона була в складі виконкому, залишається в складі виконкому, тобто така унікальна людина, яка була і там, і залишається і там, і там, і від неї теж багато чого хотілося би почути, бо навкруг її персони також точилось дуже багато розмов. І ясно, що сьогодні у нас у студії експерт, це Андріана Костенко, вона політолог, тобто відбулись у міській раді політичні ігри і політичні розклади зіграли на те, які відбулись зміни у виконкомі і у складі заступників Сумського міського голови. Тобто хотіла, щоб вона прокоментувала, що ж саме відбулось і чому так відбулось. Ну, а тепер хочеться нагадати для телеглядачів, що ж у нас відбувається у Сумській міській раді. Для тих, хто, можливо, підзабув цю інформацію, зараз на екран режисер виведе загальний склад Сумської міської ради. Будь ласка, згадайте для себе. Батьківщина – це 17 штиків, Солідарність – 9, За Україну – 4, Опозиційний блок – 4, Самопоміч – 4, Свобода – 3. І двоє у нас позафракційний – це секретар міськради Андрій Баранов, ВО «Батьківщина», і міський голова Олександр Лисенко, також ВО «Батьківщина». Ну, а тепер зверніть увагу, будь ласка, «Батьківщина» – 17 чоловік. Точились розмови стосовно того, що серед цих 17 двоє, скажімо так, перебігли із одного табору в інший, і більшість пропала у «Батьківщини». І стало не просто вирішувати різні питання у Сумській міській раді. Тепер зверніть увагу, у нас є фракція «Свобода». Троє людей, у нас є «Самопоміч» – четверо, є «Опозиційний блок» – четверо, «За Україну» – четверо. Тобто далі вже йшли розмови про те, з ким, коли, хто домовиться, як це трапиться і які договорняки будуть із «Батьківщиною» для того, щоб певні питання вирішувались. Далі починаємо вже від самого початку, від серпня, я так думаю. Ну, зараз мені підкажуть ініціатори отих усіх рішень, це пан Лантушенко і пан Чепік. Немає «Свободи», знову ж таки, вони були серед ініціаторів. У серпні мала бути сесія, яка не відбулася, так? Так. Так, не відбулася через ваше внесений вами проєкт рішення. Ви вирішили, що треба розпустити виконком. Мабуть, певні причини на це були, зараз ми про них поговоримо, так? Незадовільною також ви запропонували визнати роботу чотирьох заступників і звільнити з посади Степана Пака. Ну, а тепер, а далі сесія не відбулася, тому що було зареєстровано проєкт такого рішення. Далі, Дмитро, розказуйте, будь ласка, що ж то було і чому так? Ну, спробую бути максимально відвертим, якщо чесно кажучи, для того, щоб наші глядачі і виборці зрозуміли те, що відбулося сьогодні на засіданні міської ради. Та підождіть, давайте не про те, що відбулося, давайте потримаємо інтригу хоч трошки, хоч буквально до того часу, можливо, хтось ще з'явиться в нашій студії. Давайте все ж таки про проєкт рішення. Ні, зрозуміло. Розпуск виконкому, ви внесли проєкт рішення. Чому ви захотіли розпустити виконком, чим він вас не влаштовував, да, його робота? Трошки розпочну з перед історії. Виконавчий комітет і, власне, його, ну, на наш погляд, нелегітимність в очах сумчан, вона вже назріла десь мінімум рік тому.
І питання щодо розпуску виконавчого комітету, як мінімум дві фракції Сумській міській раді, це БПП «Солідарність» і «За Україну», так чи інакше піднімають вже біля року. Чому саме? Ми всі пам'ятаємо позицію виконавчого комітету щодо транспортного конкурсу. Спочатку це затвердження результатів транспортного конкурсу, скандальних результатів, потім підвищення вартості проїзду. Ми всі пам'ятаємо позицію виконавчого комітету щодо затвердження тарифів, необґрунтованих тарифів на житлово-комунальні послуги і на інші послуги суспільного життя. І таємні збори і так далі. Тобто, на наш погляд, за два роки своєї каденції виконавчий комітет на сьогоднішній день повністю не відповідає інтересам громади міста Суми. І саме тому ми піднімали питання про його відставку. Але є така дуже класна фраза: коли ти в меншості, ти говориш, коли ти в більшості, ти голосуєш. І дійсно, після липневої сесії, коли двічі ставили на розгляд депутатського корпусу проєкт бюджету, змін до бюджету міста Суми, і він надважко проходив, поспілкувавшись з лідерами і з представниками інших фракцій, ми зрозуміли, що, можливо, на наступну сесію в нас дійсно вистачить голосів для того, щоб проголосувати відставку виконавчого комітету. Коли ми зібралися з представниками після вже сесії з представниками фракцій, то ми дійшли висновку про 4 надпринципових позиції. Перше, нас не влаштовує виконавчий комітет Сумської міської ради. Друге, нас не влаштовує деякі заступники міського голови, ну як мінімум той заступник, який в минулому році депутатським корпусом за свою роботу отримав двійку. Це Степан Якович Пак. Третій проєкт рішення, який також був зареєстрований, це проєкт рішення про звіт директорів комунальних підприємств. І четвертий проєкт рішення – це проєкт рішення про звіт керівників структурних підрозділів. Тобто 4 проєкти рішення, які були підписані головами 3 депутатських фракцій – БПП «Солідарність», «За Україну» і на той час це надважлива «Свобода». Ще раз наголошуємо, на той час «Свобода» підтримала цю ініціативу. Так, да, дійсно це так. І за нашими розрахунками, ми порахували, що у нас вистачає голосів для того, щоб ці всі питання і ці рішення мали прийняти. Бути розглянуті на серпневій сесії. На серпневій черговій сесії Сумської міської ради серпневій. Ми, звичайно, розуміли, що міський голова не буде включати їх порядок денний. Ми до цього були готові. У нас, мабуть, 95% всіх наших рішень, які подають там інші фракції, ніж там «Самопоміч» і «Батьківщина», які дійсно на 100% сьогодні є одна єдина коаліція. А всі інші ми проєкт рішення вносимо з голосу. Ми були до цього готові. Голосів у нас вистачало. Угу. Пане Чеп, якщо було далі? Далі серпнева було... сесія не відбулася. Серпнева сесія не відбулася, і відповідно в цей період, за ці півтора місяця, міський голова зробив певний вплив через, я вважаю, через Київську свободу. Відповідно, Київська свобода поступила некрасиво, хоча зареєструвала. Ми поговоримо про свободу далі. Так, а що далі? Далі до того, якраз до того моменту, що сесія затягнулася у нас на півтора місяці. Сесія затягнулася на півтора місяця, і в цей час свобода торгувала, як зробити так. Отримала золоту акцію, вона вважає, і почала торги з міським головою щодо голосування. Ще раз наголошую на тому, хоча що свободу вона ми була... сьогодні запрошували на цей ефір, хоча і вона була ініціатором про свою позицію. Вона була ініціатором, і ми з хлопцями сідали і балакали, і вони поставили свій підпис. Але за ці півтора місяця у них ситуація змінилася, і ми будемо далі розглядати, наскільки ситуація змінилася. Тобто, я якщо докажу, тобто вони були проти цього виконкому, а за півтора місяця вони вирішили, що ні, все ж не таки... такий вже він поганий. І такий поганий. Да. Як це трапилось, все всі бачили, і ми про це поговоримо ще. Так, пане Перепека, тепер ваша позиція. Ви в ініціаторах не були за розпуск виконкому. Ну. Ваша позиція. Ну, давайте ж відверто, як пан Дмитро сказав. Оксана, в мене до вас дуже велике прохання. В даному випадку, коли на нас дивляться глядачі, то саме більше вони довіряють вам. Нам будуть уже там постільки-поскільки. А ви такі слова кажете, там, міграда, вговорняки. Ну, я розумію, що це якби для зрителей, для інтересного. Я зараз називаю речі своїми іменами. Ну, це
це як ви їх. Я сьогодні була на сесії, це все як, це бачила. Це як ви їх воспринимаєте. Ну, а як ви хотіли, щоб на сесії от прийшли і сразу нажимали кнопки? Звісно, йдуть переговори, звісно, хтось з ким-то договарюється, тому що треба знайти одну єдинственну позицію, щоб проголосували всі. По крайній мірі, ви сьогодні побачили консолідоване голосування. От, точно. Ну, ви побачили, да? Тобто да. Проголосували практично всі. Ну, там один чоловік утримався, коли голосували за за замов. Ну, за виконавчий комітет проголосували всі. Тепер, що стосується переговорів і домовленостей, ті, що були в серпні місяці. Ну, от, опять же, прозвучало тут, що нам виконком не сподобався тим, що вони проголосували за рішення конкурсного комітету. Тому, як для мене, так це нелогічно. Да? Мене це устраювало, будемо так казати. Я хочу сказати, що в даному випадку Батьківщина, з мого погляду, узурпувала владу в місті Суми. І якраз це Батьківщина перше. Зараз до нас приєднається. Да, Андрій Баранов добре. Приїхав на ефір, будь ласка. А можна лісточок і ручку, пожалуйста. Я прошу прощення. Так от, все ж таки, дивлячись на цю ситуацію в місті Суми, наша фракція вважає, що це є перегиб, будемо так це називати. І ми теж не були згодні з тією розстановкою сил, яка у нас була в міській раді. І от я згоден з тим, що сказали хлопці по голосуванню на липневій сесії за бюджет. Він дуже тяжко пройшов. І виникло таке питання, що треба переформатувати владу, вона як виконавча у нас в місті Суми, переформувати владу. І ми виступали за те, щоб виконков це був, у нас уряд, да, місцевий, то уряд – це уряд народного согласия. Тобто ми, якщо ми хочемо в місті Суми наводити порядок, то ми повинні наводити порядок разом. От якщо у нас депутат подає 60 звернень на свій округ, на титула, які повинні виконуватись, а до нього не один титул не проходить, то це ненормальні є речі. Тому, на наш погляд, уряд місцевий повинен був переформатуватись. І ви б підтримали переформатування? Да, ми підтримали, і ми сказали, що виконавчий комітет треба переформатувати. Понимаєте, от коли там от одні там чітко за розпуск, то ми конкретно не стояли. Коли з'явилась фраза, що можна і там, не обов'язково розпускати, а можна його переформатувати, то ми на це принципово не дивились. Для нас було важливо, щоб було представлені ті люди, які нарешті почнуть виконувати те, що депутати бачать у себе на округах, бачать у себе в місті. Я вас зрозуміла, пане Ігор, стосовно вашого зауваження з приводу моїх висловлювань щодо договорняків, і ще раз повторюю це слово, а тепер давайте розберемося, що називається договорняками. Це коли люди висловлюють свою принципову позицію, а потім від неї відмовляються за певні пропозиції. Ну, це я так вважаю. Якщо я не права, то поправте мене, будь ласка. Я... Але виглядає це саме так. Тому давайте все ж таки речі називати своїми іменами. Ще раз глядачам наголошую, що до нас приєднався Андрій Баранов, секретар Сумської міської ради. Він представляє ВО «Батьківщина». Що ви хотіли, пане Ігоре? Я можу по договорнякам же жити. Да? От ми ж стремимося к європейській цивілізаційній політиці, ну, тому, як повинна була представлена політика. Американці – це для нас взагалі там же ж повний еталон. Так от є в американських... Да, особенно для нас. В Америке есть такое понятие в политике, как лоббирование. Да? У нас это называется коррупция, у них это называется четко, у них называется лоббирование. То есть поэтому поэтому есть определенные вещи, но я не вижу чего-то такого, что сегодня произошло, которое повлияло на те рішення, де якісь пройшли договорняки. Ви вважаєте, що рішення прийнято правильно? Я вважаю, що рішення прийнято правильно. І ще раз наголошую на тому. Сьогодні перший раз
после, наверное, 2014 года, ну, когда это было без нас, вот, когда была коалиция, как она называлась, демократическая, первый раз, когда консолидированно проголосовала міська рада. Абсолютно всі. Тобто домовились такі, знайшли точки, точки, за якими можна домовитися. Зараз хвилиночку, все, все, слово всі отримають, не переживайте. Я хотіла ще раз наголосити на тому, що ми запрошували представників абсолютно всіх фракцій. І «Свобода», якщо б прийшла на цей ефір, мала б час для того, щоб висловити свою позицію, свою думку стосовно того, що вони зробили сьогодні, що вони робили раніше, чому прозвучали такі заяви, чому відбулись такі дії. І це нам, в принципі, і політолог сьогодні прокоментує, але трошки пізніше я б хотіла звернутися до Андрія Баранова стосовно того, від самого початку. Ми говорили про те, що був внесений проєкт рішення про розпуск виконкому, про звільнення Степана Пака, ще один проєкт рішень, так? Про заслуховування звітів від інших заступників. І це затримало сесію на півтора місяці. Пан Ігор Перепека згадав про те, що Батьківщина узурпувала владу. І якби під цією владою захитались трошки окремі стільці, більшість розвалилась і тому тягнули півтора місяці до наступної сесії, поки домовлялись і знаходили точки дотику, кому що пообіцяти, як вирішити це питання, щоб не було повністю розпуску виконкому і БЮТ не втратив свої позиції. Тепер ваша точка зору на все це, що відбувалося. Мені, безперечно, приємно, що опозиційний блок говорить про те, що Батьківщина узурпувала владу. Насправді, Батьківщина не узурпувала владу, а Батьківщина отримала довіру від мешканців нашого міста. Це більше чверті проголосувавших, віддали голоси, і ми взяли відповідальність на себе для того, щоб реалізовувати ті речі, які ми обіцяли людям. Тому я думаю, що так би, з моєї точки зору, було б правильно говорити. Стосовно того, що півтора місяці були певні перемовини, так, були перемовини, декілька політичних сил озвучили позицію, що недостатньо представлені їхні представники в виконавчому комітеті, і тому потрібно його переформатувати. Були певні заяви стосовно того, що деякі заступники міського голови не відпрацьовують на 100%, тому їх потрібно змінювати. А звіти і звіти комунальних директорів комунальних підприємств і звіти заступників міського голови, з моєї точки зору, це був певний довісок до того, щоб все страшніше виглядало. Насправді ж ситуація виглядала таким чином, що ті політичні сили, які не отримали достатньої підтримки з їхньої точки зору, хотіли певну перевагу отримати тактично. І скористались певним чином домовленостями всередині різних фракцій для того, щоб виносити ці пропозиції. І саме це й обговорювалось всередині політичних сил. І я от вважаю, що сьогодні, мені здається, здоровий глузд переміг. І таке, знаєте, серединне, таке середнє рішення було відпрацьовано, ніяких крайнощів не було, ні розпуску, ніяких звітів, ми ще поіменно про це говоритимо. У мене запитання до вас таке. Як так сталося, що всередині вашої фракції, принаймні двоє людей, скажімо так, почали змінювати свої позиції? Я думаю, що потрібно запитати в них, насправді, чому вони хотіли змінювати позиції. Я не думаю, що вони певним чином взагалі зорієнтувались. Я розмовляв з усіма представниками нашої фракції. Я так розумію, що вони отримали певні пропозиції і не змогли відмовитись. Тому, власне, виникла ситуація така. Взагалі, ви знаєте, ми фракцією не обговорювали питання там можливої зради чи ще чогось до того, поки факт відбудеться. Тому, власне, ми не розглядали. Тому те, що сьогодні відбулося, ми обговорюємо, а те, що було, ми вже не обговорюємо, так виходить? Ні. Ми не розглядаємо жодного представника нашої фракції там як певний фактор шантажу
чи ще чогось. Тому факту взагалі ніякого не було. Але інші фракції розглядають. Ну, це їхні питання, вони вважають так, можливо, це так. Я отримала відповідь від вас. Дякую, пані Ольга. І тепер стосовно вашого унікального представництва і в заступниках, і в виконкомі, причому ви там були і там вже залишились. От були претензії до роботи виконкому, були претензії до роботи заступників. Що ви скажете з цього приводу? Ну, претензії до роботи виконкому були не безпідставні, тому що, ви говорите, це не виконком, де 17 членів виконкому, а коли проводимо засідання виконкому 9, а максимум 11 чоловік, і елементарно піти випити води, не можна чи десь відволіктися, тому що не буде голосування. Тільки один член виконкому вийшов і вже немає про що говорити, немає голосування. І у нас у виконкомі були люди, які один-два рази за весь час були присутні на засіданні виконкому. Тому з цієї точки зору, звичайно, претензії до роботи виконкому були. Щодо переформатування, я стосовно заступників. Стосовно заступників. Ну, по заступникам також є претензії по роботі, по всьому. Я хочу сказати, що досить оцих політичних лозунгів різних, а дійсно кожен повинен працювати так, щоб люди були задоволені нашою роботою. Людям зовсім не цікаво, від яких політичних партій зайшли заступники. Люди ждуть від влади вирішення їх проблем. От. І причому, пропрацювавши майже півроку у заступниках, я зрозуміла те, що, як говорю своїм структурним підрозділам, не говоріть людям, які в нас проблеми є. Нам люди платять заробітну плату, тому що з чим вони звернулися, ми повинні вирішувати, відповідаю я за це чи не відповідаю. І ми зараз відпрацювали так, що один одному стараємось підставити плече і вирішувати проблеми для того, щоб допомогти людям і щоб якісні послуги отримувалися. Люди ждуть від нас цього. Я дуже рада, що виконком переформатували, зайшовши зразу в депутати Сумської міської ради. І коли на перших засіданнях по блоку, як тільки щось, якісь питання, починали кричати «ганьба», я говорила, це неправильно. Люди вибрали по блок, підтримали. Зайшло 4 депутата, тому люди мають право, щоб представництво було і в виконкомі, і у владі, і вскрізь, тому що це їхній вибір. Так само і по «За Україну», і всіх останніх фракцій. Люди довірили, це їхній вибір, і ми повинні з цим вибором рахуватись. Інша справа, що ми не повинні на політичній основі ділитися, тому що це шкодить всьому нашому місту і нашим жителям. Тому от якраз цей виконком повинен працювати на консолідацію всього. І той виконком також повинен був працювати на консолідацію. Там більше, і такі більше громадськості промови ми чули, пані Ольга. Точно. Але так ми само зараз теж побачимо, зараз всі кажуть політичні лозунги на консолідацію. А от як воно буде? Чи буде консолідовано? І тільки чи на благо громади. Да. Чи оцю всю політику ми перенесемо ще й в роботу виконкому? Ми це побачимо. Люди зі сторони подивляться. І дуже добре, що кожна політична сила, значить, висунула свого заступника. Всі знають, від якої політичної сили. Будуть дивитися, як працюють ці заступники. Зараз про це поговоримо, дамо слово політику. Ні, ну не кожна. Ні, я маю на увазі, що кожен заступник, ми знаємо, від якої політичної сили. І будемо оцінювати, як працює заступник. Зараз ми ще поговоримо про всі новоспечених 7 заступників. Тому це тільки на позитив те, що сьогодні відбулося в Сумській міській раді. А то ми побачимо, пані Олю, то ми побачимо. Пані Андріано, до вас запитання. От ви послухали оце все, так? Ви відслідковуєте, в принципі, все, що відбувається у міській раді. Хотілося б трошки почути про те, яким чином ви відслідковуєте. Я для себе, наприклад, тут в кулуарах почула дуже багато інформації стосовно того, що дуже багато слідкує людей за нашими депутатами, щоб вони про це знали також. І от оця ситуація з серпневою сесією, з вашої точки зору, як її можна оцінити? Ще поки не говоримо про те, що сьогодні відбулося. Насправді, Сумський державний університет має можливість впровадження освіти, дуальної освіти. Ми працюємо саме за принципом дуальної освіти, практикоорієнтованої. І всі дисципліни, наприклад, які я читаю в рамках політичної науки, вони відбуваються, навчання проходить в полі. І тому зараз ті студенти, які в мене слухають політичну науку, це 26 студентів за спеціальністю психологія, вони займаються протягом 2 місяців моніторингом діяльності
депутатів Сумської міської ради. Працюють у полі Сумської міської ради. Так, кожний один студент закріплений за кожним депутатом, відслідковують. Які критерії відслідковують? Це і активність депутатів, і запити з якими, і яким чином депутати працюють з виборцями, чи ходять на зустрічі, чи реально відображено графік зустрічей виборців, те, що на сайті, чи по факту вони зустрічаються, в якому форматі зустрічаються, з якими ініціативами виходять і так далі. Тобто багато критеріїв, і два місяці працюють. Вже депутати присутні зазначили, що зверталися, перші були такі зустрічі, да? Ну і далі робота буде продовжуватися ще як мінімум два місяці. Стосовно того, що я почула, як я можу відкоментувати. Ну, по-перше, знаєте, якщо за принципом дій локально, а думай глобально, то, власне, для того, щоб зрозуміти, що відбувається в Сумській міській раді і взагалі, чому ситуація склалася навколо зміною складу виконкому і заступників, то потрібно розуміти, що в умовах децентралізації сьогодні зростає роль саме органів місцевого самоврядування. Якщо раніше ті люди, які хотіли бізнес чи не лише бізнес, хотіли потрапити в політику, вони більшою мірою орієнтувалися на політичні сили або навпаки намагалися через, ну, хоча б Верховну Раду, вони розуміли, що там можна заробити або захистити свій бізнес, якщо ми говоримо про представників бізнесу, які йдуть в політику, то сьогодні в умовах децентралізації кошти спускаються вниз, відповідальність і функції, і повноваження спускаються вниз. І я вже від великої кількості людей, які в політиці на різному рівні, чую, що вони кажуть, нам вже не цікава Верховна Рада. Мені достатньо зайти в певне місто, мені достатньо там отримати пакет більшості міського голови. Зараз ще можна муніципальну поліцію організувати, все, я в себе князь, у мене є земля, в мене є фактично можливість збирати податки, і таким чином я можу спокійно на певній території відстоювати інтереси свого бізнесу або того, хто мене фінансує. І тому треба розуміти, що все це відбувається не лише на інтереси громади. Дуже класно, що у нас місцеві політики говорять, що вони хочуть захищати інтереси громади, населення міста Суми, але впередусім зростає саме роль органів місцевого самоврядування, і тому такий інтерес у всіх представників, які зайшли в міську раду, щоб мати невеличкий вплив на органи виконавчої гілки влади в нашому місті. Для громадян, для наших слухачів, глядачів, варто зрозуміти, що це за орган виконком і які основні функції. Насправді, виконком – це такий найвищий орган виконавчої влади, який контролює не лише комунальні підприємства, та, які безпосередньо працюють на наше місто. Але ще й це той орган, який координує діяльність і виконавчих органів Сумської міської ради. Фактично, якщо ти володієш пакетом виконкому, якщо ти маєш вплив на цей виконавчий орган, ти маєш можливість втручатися через різні інструменти, маєш можливість впливати на діяльність підприємств, на прийняття рішень, готувати пакети, які будуть прийматися і затверджуватися в Сумській міській раді. Тому дійсно відбувається ігрище навколо того, щоб не бути поза політикою. І ті вислови, які ми сьогодні лунають, ми насправді помічаємо, що наші місцеві політики вчаться політичного мистецтва, і вони вже вміють правильно оперувати термінами певними. Авторського мистецтва точно. Так. Ось. Ну, це от перші такі коментарі. І Дмитро мав репліку, так? Так. От одна репліка. От, знаєте, власне, мотивація, чому саме ми ініціювали разом з іншими фракціями питання про відставку виконавчого комітету. От, на жаль, на сьогоднішній день чинне законодавство України, воно майже позбавляє виборця впливати на депутатський корпус, на виконавчий комітет. От пройшли вибори, обрані депутати зайшли, сіли в свої крісла, обрали виконавчий комітет заступникам і пішло-поїхало. Це дуже добре, коли депутат від твого округу є активним, він дійсно лобіює інтереси, виділяє кошти на там ремонт дахів, там ліфтів і так далі. Це дуже класно. Але надпринципове, на мій погляд, має бути політична відповідальність. Ну от не може бути так, коли
на вибори політична партія, будь-яка політична партія йде під лозунгом там справедливі тарифи, заходить у владу і ці тарифи необґрунтовано піднімають. Не може так бути, коли ми під час зустрічі з виборцями говоримо про розвиток комунального транспорту, а насправді, маючи владу і виконавчу, і законодавчу місті Суми, ми розширяємо приватних перевізників, розширяємо їх повноваження. Не може так бути, щоб для того, щоб прийняти власне резонансне рішення, ми проводимо засідання виконавчого комітету в закритому порядку, де і в робочому порядку без засобів масової інформації, без думки громади і так далі. Тобто ми були членом виконкому. Да, був членом виконкому. Я би сприймала нормальний ваш вислів, якби ви не входили в виконком. Але він каже про те, що якщо в виконкомі більшість представляє якусь певну абсолютно політичну вірно. Силу, тут же ж питання то не тоді в тому, що все по-іншому. Виконавчий комітет... Я правильно зрозумів? Да, абсолютно вірно. Виконавчий комітет – це орган, де, в принципі, голосують сам член виконавчого комітету окремо. У тебе має бути власна думка. Ну, ніхто не говорить, більшість приймають голосів, але ми ж бачили рішення, наприклад, коли я був членом виконавчого комітету, то у більшості випадків по транспортним питанням ми були у двох або у трьох депутатів. У меншості. Абсолютний, але ми голосували проти. І от ми цим рішенням ми хотіли дати зрозуміти всім місті Суми і депутатському корпусу, міському голові виконавчого комітету, що якщо ти не виконуєш свої обіцянки перед виборцями, то настає певний момент, коли на твоє місце прийдуть інші. Я дуже сподіваюся, ми дійсно покладаємо певні надії на виконавчий комітет, на інший склад виконавчого комітету для того, щоб... Знову ж таки, наскільки він інший? Зараз ми поговоримо. Але надії є. На те, яким чином відбулася зміна. Тобто, я просто навіть... Зараз ми про це будемо говорити. Володимир. Хотів зауважити, що топоблок, там Батьківщина кажуть, що у нас консолідоване голосування в Раді відбулося, там і ми дружними рядами зараз підемо ложити з Батьківщиною плитку, або, як, наприклад, не думати стратегічно, а направляти кошти в певні управління, де є члени партії. Такого не буде. Нема ніякої консолідації в міській раді. От навіщо взагалі це все було? Якщо ви знаєте... Зараз ми зрозуміємо. Пане Володимир, я думаю, пан Баранов хоче відповісти на ваші репліки, зрозуміло, так? Ну, консолідації нема депутатів і зараз. Немає її. І остання сесія це показала. Щоб ми не говорили всліпу. Давайте все-таки говорити. Продовження сесії це показало. Я сказав, що це перший крок до консолідації. Нарешті не плитку ми почнемо ложити. От ми зараз тут розмовляємо про плитку і про транспорт. От у БПП, звісно, транспорт, у них тільки на першому місці. А я хочу сказати, на Пушкіна недавно розрили трубу. Эту воду. Так от, від труби осталась третя часть. У нас вся система каналізації, водоснабження, вона зроблена в 50-х, 60-х, в крайніх случаях 70-х. Я вже не говорю про 12-й мікрорайон, де піски, де там в три рази швидше все знімають. От ці речі зараз треба людям розказувати. Ми укладаємо пліткою, при цьому систему забезпечення міста, ми взагалі туди не влазимо. А чому людям куда? Треба розказувати? Це треба, щоб виконком робив, приймав депутати. Чому людям? Я ж не про людям розказую, я зараз говорю о том, що зачем виконком, от як для мене, зачем виконком переформатувався? Затем, щоб кожна політична сила не тільки доносила у міській раді, коли ви пишете запит, подаєте, а на його відповідь може або взагалі не прийти, або напишуть тобі відписку, а для того, щоб і на виконкомі це все звучало. От я тут для себе написав, от я повністю підтримую Ольгу Михайловну, політики, міської раді, вообще быть не должно. Пришли туда на первом месте. Это экономика, жизнедеятельность города и благосостояние горожан. Выборча система, она только... трошки інша это... зараз. Ну, от выборча повинно, система... не повинно, розумієте, але воно є. Як там виборча система, яка б вона не була, яка б состоялась, ну, ми туди всі попали, да? Виборча система тут не при чому. Сьогодні депутатів купляють за посади заступників, там будуть купляти за гроші на округу. Ну, давайте тепер розбиратися вже. По заступниках і по виконкомах. Ну, давайте Ольги Михайловни спросимо. За що її купили з БПП, що за заступника? Ми зараз запитаємо, Ольга Михайлівна, за що її купили. Будь ласка, покажіть нам виконком, кого вивели і кого ввели. 5 людей з виконкому вивели, 5 осіб.
Ви зараз показуєте мені заступників. Ну, давайте з заступників почнемо, нічого страшного. Заступники мера Олександра Лисенка, які були до 27.09.2017 року. Ольга Волошина, Журмат, Бітрієвська, Войтенко і Пак Степан Якович, по якому сьогодні пропонували зняти його з посади. 5 заступників сумського міського голови. Тепер покажіть, будь ласка, що сталося сьогодні. Заступників сьогодні стало 7. Додались до тих, яких я перерахувала, пан Галицький, і я наголошу, що це Свобода, і Віра Мотричко. Це не виконком, це заступники. Журба є серед заступників. Тобто заступників у нас стало 7. Що, власне, змінилось? Пане Баранов, будь ласка. Ну, по-перше, хотів трошечки відповісти на слова Володимира. По-перше, дивіться, про яку ми консолідацію можемо говорити, коли ми формуємо виконавчий комітет або люди обирають депутатів міської ради. Ми говоримо не про консолідацію, а про те, що люди або є проактивними, або є такими, що шукають якісь причини щось не робити. І от, власне, те, що говорила Ольга Михайлівна, хтось взагалі не відвідував засідання виконавчого комітету, а хтось приходить на засідання виконавчого комітету і каже, ми завжди проти і нічого не пропонує натомість. Лише критикує. І от, власне, залишаються люди, які намагаються зробити певні кроки для того, щоб або щось запропонувати, або власними рішеннями вже взяти відповідальність на себе і власними рішеннями зробити або нормативні документи, або певні рішення виконавчого комітету чи міської ради. І от тому, власне, і виникає оця потреба в проактивних людях серед заступників в тому числі. Тому що, от, власне, я не тільки є зараз секретарем міської ради, а ще й виконую певні обов'язки як заступник міського голови, курую певні підрозділи. І от я бачу, що коли є нормальна людина, активна, проактивна людина серед керівників структурних підрозділів, то і працювати легше. Коли такої людини немає, то працює за ці підрозділи, саме заступник. І от коли заступник не допрацьовує, то вся ланка фактично провалюється. І тому, власне... Тобто, щоб гарно працювали, їм сьогодні ще 2 додали. А от ні, власне, для того, щоб гарно працювати, я на собі це відчуваю, що якщо дійсно нормально працювати, то не можна охопити 5, 6, 7 підрозділів і всі пропрацьовувати відповідально. Тому що з 7 у тебе буде 3 проактивних керівника структур, а 4 буде тих, які будуть завжди, ви знаєте, як, ну, не знаю, з чим порівнювати, коли ти жодного разу в нього попасти не можеш, коли даєш доручення. Тобто він завжди знаходить будь-які причини його не зробити, знайти постанови і ще щось. Пане Андрію, а це ви зараз конкретно про кого? Я кажу про керівників структурних підрозділів, які, не допрацьовуючи... Ми про заступників говоримо зараз. Ну, ми ж кажемо про те, що заступники курують декілька структурних підрозділів. Тому, от, власне, коли ми бачимо, що не допрацьовують керівники структурних підрозділів, то повинна бути людина, яка, власне, примусить працювати цих людей. І коли в тебе є 6-7 напрямків, то в тебе фізично просто не вистачає можливості. І для цього розширили склад заступників. Так. Виведіть ще, будь ласка, 7 заступників, ті, які від сьогодні будуть працювати у міського голови. Давайте ми їх ще раз покажемо. Розкажіть, будь ласка, для мене, я теж не знаю, хто чим займається. Правда, я не можу запам'ятати. Їх було 5, тепер їх 7. Чим займається пані Волошина? Пані Ольга, чим ви займаєтесь? Ваші напрямки? Значить, мій напрямок роботи, за що я відповідаю? Значить, ЦНАП – раз. Інспекція Центр надання адміністративних послуг. Центр надання... Висловлюйтесь так, щоб люди розуміли. Да, Центр надання адміністративних послуг – це найбільший структурний підрозділ мій. Другий підрозділ – це інспекція з благоустрою. Третій – адмінкомісія. Четвертий – відділ торгівлі та прав споживачів. І п'ятий –
вже майже відійшов, але вони працюючи зі мною. Це колишня санстанція Держспоживслужба, а вона в стадії ліквідації і реорганізації, тому, по суті, в мене 4 структурні підрозділи. Порівняно з тими, що є заступники, де 12 структурних підрозділів, то в мене дуже мало. Тому, можливо, із цієї причини я перетягую на себе ковдру і лізу в інші питання. Пані Ольга, тобто тепер ті, у кого по 12 напрямків, поділяться з новими заступниками, так? Нові заступники, і буде перерозподіл посадових обов'язків. Олександр Миколайович сам вирішує це все, консультується, але право це його комусь надавати. Тобто ми це підбираємося якраз до того анонсованого нашого сьогодні головного питання, що для міста буде на краще від сьогоднішніх змін? Але я скажу, що це я добавлю, що Андрій Володимирович Ігорович, що якщо не працює керівник структурного підрозділу, то його підстраховує зам. Я скажу так, якщо зам не сидить тільки в кабінеті, а працює 3-4 рази кожен день буває в своєму структурному підрозділі, то всі структурні підрозділи працюють як єдине ціле. Це як сім'я. Пані Ольга, я вас почула. А тепер скажіть мені, будь ласка, проєкт рішення був про те, щоб оголосити незадовільною роботу 4 заступників. І Войтенка, і Волошиної в тому числі, так? А Степана Пака загалом звільнити з посади. Звільнення відбулось чи не відбулось? Скажіть, будь ласка. Тому що його залишили керуючим справами. І сьогодні, коли ми уточнювали, коли готували інфографіку, спеціально зв'язувались із інформаційною службою, і нам сказали, що ні, заступник і керуючий справами. Тепер розкажіть мені, що за колізії. На сесії я почула, що залишається тільки керуючий справами, пане Андрій. Саме так. Степан Якович зараз є керуючим справами виконавчого комітету. І залишається заступником. Номінально? Ну, фактично так. Чому? Тому що під ним будуть його структурні підрозділи, це буде організаційно-кадрової роботи відділ, потім господарчий відділ, певні структури, які забезпечують роботу виконавчого комітету. Тобто, ну, фактично, тобто він змін ніяких не відбулось. По факту є заступником. Тобто рішення сьогодні, проєкт рішення був внесений, його розглядали, а робота визнана вся нормальною. Так я розумію? Я правильно розумію чи неправильно, пане Лантушенко? Ну, поясніть мені, давайте, будь ласка, якщо я не розумію. Сидимо, коли вчора розглядали це питання на Погоджувальній раді, то було прийнято, опять же, зараз скажу таке слово, ви мені будете казати, що консолідоване рішення. Було консолідоване, так як у Степана Яковича забирають напрямок, всі напрямки, оставляють тільки керуючого справами, всі згодились на те, що питання по його там незадовільній роботі виноситься не буде, і все. Він залишається керуючим справами. Ясно. Значить, питання по незадовільній роботі не виносилось ні по кому, я так розумію, так? І по Паку не виносилось, і по всім іншим заступникам також не виносилось. Все, я тепер зрозуміла, чому на сесії я цього нічого не побачила, не почула. І думаю, глядачам зараз теж пояснили. Він залишається тільки керуючим справами. Зрозуміло. Пан Журба чим займається? Пане Андрій, розкажіть, будь ласка, його обов'язки. Займається в основному житлово-комунальним господарством. Ще у нього декілька є напрямків, але основний – це житлово-комунальне господарство. Пані Дмитрієвська? Пані Дмитрієвська займається соціальним захистом, супроводжує наших воїнів антитерористичної операції, службою дітей, ну, тобто всіми цими напрямками. Соціальний напрямок. Войтенко – перший заступник, його обов'язки? Його обов'язки, мабуть, найбільші – це архітектура, управління капітального будівництва, дуже багато комісій на ньому, тобто зосереджено на ньому дуже багато роботи самоорганізаційної. Про Степана Яковича ми вже поговорили, чим він займатиметься. І тепер два нових заступники – це пан Галицький і пані Мотричко. Чим вони будуть займатися, два нових заступники? Ну, я думаю, що саме міський голова повинен визначитись, але із того, що він озвучує, Віра Володимирівна буде керувати молодь спорт, цей напрямок був за мною, зараз він буде за Вірою Володимирівною, і, можливо, будемо розглядати зараз питання щодо транспорту, щодо також це мій напрямок, і також я хочу
чесно кажучи, просто перевантажений і хочу віддати також цей напрямок. Далі, ті напрямки, які є зараз, такі, які були у Степана Яковича, це медицина, освіта, ще там декілька напрямків також будуть перерозподілятись серед тих заступників, які є новими. Угу. Значить, позицію пані Волошиної ми почули, вашу позицію ми також почули, пан Перепека, стосовно того, що відбулось із розширенням кола заступників, як ви вважаєте, це позитив для громади чи негатив для громади? Чи так мало відбутися? Ну, от знаєте, мені вчора сподобались слова Андрія Крамченкова, який сказав на погоджувальній раді, що як би там не було, а за цього міського голову, він так сказав, проголосувала більшість людей. І, в принципі, він якби формує ту владу, яка є на цей час. Ну, як доводила «Батьківщина» вчора на погоджувальній раді, що і Андрій Володимирович, і Семен Якович Пак, Степан Якович Пак, вони перезагружені, і для цього йому потрібно два заступника. Ну, потрібно, це якби їхня справа. Ну, от я б сказав би конкретно по Андрію Володимировичу, що він набрався собі дуже багато роботи, якби забросив трохи роботу з депутатами. Тому я маю надію, що з цього часу ми більш будемо тісніше спілкуватися з секретарем. Ну, а там, ваша позиція зрозуміла, пан Лантушенко, будь ласка. Що трошки, відбулося? Оце трошки, два заступники додалося. Тепер ви розкажіть, що відбулося. Я трошки відкрию карти, ми ж домовлялися. Питання щодо звільнення Степана Яковича, питання щодо звіту заступників стояло до останнього моменту, а саме до понеділка цього тижня. Коли ми прийшли на так звану малу погоджувальну раду, і знову ж таки, в принципі, домовились про виконавчий комітет, про персональний склад, про кількісний склад виконавчого комітету, міський голова запропонував змінити заступників міського голови. І саме тоді я вперше навіть почув, що додається, окрім Віри Володимирівни, звичайно, яка є депутатом від партії «Батьківщина», всі присутні почули, що додається якийсь новий заступник, прізвище його Мірошніченка було, як потім виявилося, він працівник прокуратури і працює до сих пір там, але нібито за квотою свободи. Ось тут всім стало і зрозуміло про те, що ну, це, власне, і була ціна того, що «Свобода», подаючи разом з нами… Що виконком не розпускається. Ні, що «Свобода», подаючи разом з нами питання про звільнення виконавчого комітету, про незадовільність заступників міського голови там, і все інше, за півтора місяці кардинально розгорнулися і змінили свою позицію. Їх влаштовували, це, звичайно, ну, про які незадовільність. Вільне роботу міських заступників міського голови може бути йти мова, якщо «Свобода» делегує свого представника у заступники. Ми зрозуміли про те, що ну, тоді актуальності у звіті заступників міських голів не може бути, і почалась власне дискусія. Але тут найгірше, наприклад, для мене, я декілька разів запитував міського голову, і ви про це сьогодні говорили. Хто за що буде відповідати? От сьогодні немає розподілу обов'язків заступників. Сьогодні я просто окремо Максим Галицький, заступник міського голови, окремо Віра Володимирівна Мочетричка. І повірте мені, якщо ви запитаєте у 90% депутатів Сумської міської ради, вони вам не нададуть відповідь про те, за якими самими підрозділами будуть закріплені заступники міського голови. Так у нас сьогодні унікальний ефір, ми почули практично, хто чим буде займатися. Ну, це так кажуть. Це так кажуть. А, тобто офіційного документа немає, а це не офіційна заява? Ну, так, ну. Ну, наприклад, офіційна позиція буде міського голови. Я кажу лише те, про що ми казав, що ми обговорили. На транспорт. Вимагали від міського голови, щоб Галицький займався транспортом. Я і по Степану Яковичу, чому саме така... А бачите, яка різна риторика у того, відповідно в того, хто про це розповідає. Дуже різні вислови вживаються, різні слова абсолютно. Хоча говоримо про одне й те саме, про перерозподіл обов'язків. Говоріть далі, будь ласка. Про Степана Яковича, дійсно, це, ну, така, я можу сказати, консолідована було невдоволення депутатів з різних фракцій, в тому числі з фракції «Батьківщини». Але міський голова запевнив,
Я це підкреслюю, я дуже сподіваюся, що виконає він свої обов'язки, що у Степана Якича все ж таки заберуть обов'язки щодо керування структурних підрозділів, а саме охорони здоров'я освіти. Тому що дійсно, коли ми спілкувалися, були претензії саме щодо його якості менеджменту управління цими галузями. Ми не проти глобально, щоб Степан Якич очолював і був керуючий справою виконавчого комітету, тому це було дійсно спільне рішення. Але знову ж таки, ще розпорядження про те закріплення структурних підрозділів немає. Будемо сподіватися, що міський голова обіцянку свою виконає. Пане Дмитро, ви що додасте до цього? Володимир. Ой, Володимир, вибачте, будь ласка. Ну, дивіться, питання в тому, що у серпні місяці у нас, у депутатів, був шанс змінити напрямок розвитку нашого місця, і ми, і наша фракція опиралися на голоси, в тому числі «Свобода». На цій картинці, які ви показуєте, чи, ну, як для мене, «Свобода» як націоналістичної партії в Сумах вже не існує. Тому ідея розвитку місця, вони напряму пов'язали з своїми посадами. Міський голова підтвердив спочатку Максима Галицького, він хотів був заступником головного архітектора, і проєкт рішення номер 17 вносився в зал, але потім міський голова сказав, о, ну коль став заступником, то я цього це знімаю. Потім, тобто це вже сама «Свобода» Мірошніченка замінила на Галицького? Да, потім, коли вони дізналися, що, оказується, прокурор не може бути в виконавчому комітету, вони внесли вже з ранку сьогодні внесли пропозицію, що Максим хоче стати заступником міського голови. Відповідно, ну, явний пройшов торг. Для мене зрозуміло, і чому там появилася Віра Мотричка. Тому що я вважаю, що в самій середині, в самій батьківщині є якісь, так як ми знаємо, що дехто голосує не так, як скаже партія. В самій батьківщині є якісь процеси, і тому, щоб укріпити себе, батьківщина і міський голова Віру Мотричку ввів заступника, і це, ну, я вважаю, це теж такий певний підкуп і откуп вже всередині своєї фракції депутатів. Або, якщо б міський голова хотів змінити або перерозподілити напрямки, він сказав, шановні, я вважаю, Віра Мотричка повинна займатися цим питанням, Максим Галицький, спеціаліст у нас за 2 роки в земельних відносинах, буде займатися земельних відносинах. Якщо «Опоблок» хоче, щоб він ще транспортом, він молодий, поднаториться, ще буде транспортом. Цього не було. Ми на картинці бачимо двох, як ви сказали, договорняки. Договорняки відбулися. Для мене «Свободи» вже немає, як націоналістичної партії. Вона придала в місті, саме в місті, вона придала саму ідею. Вона спочатку поставила свій підпис, сказала, ми проти, а потім за посади вирішила. Я розумію, якби вона просто не голосувала за цей проєкт рішення, що змінилося, але вона отримала посади. Я впевнений, що, скоріше за все, і інші члени цієї партії, депутати, получать якісь посади. Інші і зовсім посади. Оці все. Що тут? Тут не треба там, що буде для міста. У міста, ну, був якби шанс. Голосування в даному випадку вже було абсолютно непоказовим. Голосували всі, тому що всі раніше домовились. Усіх уже все влаштувало, ні, всі вже зрозуміли, влаштувало. Яка ситуація. Не був, не, от, наприклад, у «За України», коли ми знаємо, що у нас нема голосів, ми, до речі, з Крамченковим, з нашим лідером, не голосували за Максима і за Віру Мотричку. Тому що для нас це не зрозуміло. Для нас це зрозуміло, що це договорняки. Реально це були договорняки, і не треба тут розказувати про стратегію, що ми там об'єднаємось, який виконком. Реально депутати отримали те, що хотіли для себе. І... Пане Володимир, ми вас почули, пані Андріано. Тут у нас багато хто пишається тим, що відбулася консолідація в Сумській міській раді. Ну, я би сказала так, відбулася вимушена консолідація, тому що жодна із сил, яка приймає участь в голосуванні, не має більшості. Відбулася криза, певна криза в партії «Батьківщина», да, тому що от з тими двома депутатами, не зрозуміло, їм вже не вистачало голосів. З іншого боку, ті інші політичні сили, які є в Сумській міській раді, не можуть забезпечити більшість голосів. І тому довелося депутатам, не тому, що ви такі класні і вмієте домовлятися. Ну, давайте говорити чесно. Да? Ну, насправді, вам довелося домовитися, інакше би шапки полетіли.
Це перше. Друге, ну, мабуть, нормально, коли збільшується кількість заступників, тому що справді об'єми роботи є колосальні. Але підхід, мабуть, не зовсім нормальний, тому що коли йде мова про призначення нових заступників або затвердження тих самих, перерозподіл заступників, то має бути не персона, і не зрозуміло, з якими, за що ніхто ця персона. Ніхто не говорить про освіту, і ніхто не говорить я про не те, що говорю про освіту, вміє. Про компетенції. Так навіть не зрозуміло, хто до кінця, хто за що буде відповідати. Тому що сьогодні депутати говорять, що немає документу, який би затверджував. Получається, депутати Сумської ради проголосували просто за людей. Від певних політичних сил. Закріплені за певними політичними силами. І незрозуміло, чим ці люди, так звані заступники, будуть займатися. І далі, ще мене що лякає? Мене лякає, що у нас немає політичної відповідальності за неефективну роботу як менеджера. Якщо була позиція по певним заступникам, що вони не справилися зі своїми обов'язками, а далі пан Пак просто забрали від нього частину повноважень, функцій, просто забрали, а далі він фактично залишився заступником міського голови, це означає, ти можеш нічого не робити на посаді сумського міського голови, потім... Заступника. Заступника. Ох, це за Фрейдом. А далі просто перерозподять функції, а ти будеш далі на такій посаді і залишатися. Тобто сьогодні ця ситуація не продемонструвала, що міський голова готовий покладати політичну відповідальність на своїх заступників за те, що вони не справляються з своїми обов'язками. І давайте тепер перейдемо відповідно до виконкому новоствореного, якщо можна, на 8 чоловік новоствореного. Будь ласка, покажіть персоналії, хто в нас вийшов. Вивели зі складу виконкому у нас Владислав Дзись, Іван Боршош, Андрій Мельник, Володимир Штейнінгер і Юлія Воропаєва. Ці люди в нас виведені зі складу виконкому. Подивіться, пані Ольга, будь ласка, кого ви сьогодні виводили зі складу виконкому? Уважно. Я не виводила, але я тут не бачу, щоб з Кімпрома Тітюркіна. Теж виводили? Ні. Журбині довірили. Його затвердили. Тітюркін член виконавчої комісії. А тепер ті вісім, яких ввели замість п'яти виведених. І ще наголошу, що було 17 членів виконкому, а тепер 19 членів виконкому, так? Змініть картиночку, будь ласка, нам потрібні 8 персон нововведених. Це Олександр Байдак, Віталій Зікрань, Едуард Кучменко, Віталій Моїсеєнко, знову ж таки Максим Галицький, Віра Мотричко, Дмитро Нагорний і Костянтин Тихенко. Подивились усі уважно, все правильно? Пане Андрій, якщо вам не видно, будь ласка. Все правильно, так? А тепер по політичному розкладу. Що змінилось, що не змінилось? Пане Дмитро, будь ласка. В виконавчому комітеті, ну, власне, збільшення складу чисельного виконавчого комітету, звичайно, викликано збільшенням складу заступників міського голови. Рокіровка, на яку ми звернули увагу, це відсутність заступника, поки що заступника міського голови Журби Олександра Івановича. Є дуже цікава деталь. Сьогодні на сесії міської ради було прийнято, знову ж таки, депутатами рішення про реорганізацію департаменту інфраструктури. І зараз ходять великі чутки про те, що, можливо, Олександр Іванович подальшим очолить цей департамент інфраструктури, що також однозначно буде частиною певної домовленості між двома фракціями великою і маленькою депутатського корпусу, блоки Тимошенко і Самопомічі. А все інше, ну, дійсно тут, наприклад... Тобто кількість ми зрозуміли, а тепер по якості. Стосовно політичних сил, представлених у виконкомі, ваших скільки? Три. Ваших троє. Делеговних три. Батьківщина скільки? Шестеро я рахувала. Багато хто приписує. Я нарахувала шість. Ну, давайте, ну, можемо разом рахувати. Ну, поспорте зі мною, будь ласка, що їх не шість. Хто ще рахував Батьківщину? Ну, давайте, називаємо. Батьківщину перераховуйте, Андрій Володимирович. Давайте будемо Батьківщину перераховувати. Це Лисенко, це Войтенко, це Баранов, це Мотричка тепер вже. Ні. Тут нема самого главного батьківщини. Справа в тому, що ми підготували інфографіку тільки стосовно того, кого замінили. Волонтерець. Волонтерець, так.
Це, скажуть, приписуєш. Степан Якович не є членом партії «Батьківщина». Ну, тут же ж питання не в партійному квитку, правильно? Я так розумію. Лояльності. Хто як буде голосувати, і яка зможе. Тут так само, як і в Раді, яка буде більшість. Тетеркін є і так далі. Ті, хто голосували за тарифи, давайте зараз, або не голосували до іншої політичної сили. Ні, ми зараз розбираємо чисто по політичних силах виконком. Скільки у кого, яке представництво? Як керівник міської організації, я вам заявляю, що Степан Якович не є членом партії «Батьківщина». Ясно. Ну, дивіться, про лояльність говорити не буду. Говоримо про, те, да. Ну, ми говоримо про те, що ПАК лояльний до «Батьківщини». Але і Тетеркін теж буде лояльний, то що йому залишили на просьбу міського голови. Це ваша думка, але «Батьківщина» зараз говоритиме зовсім інше. Ваше слово проти їхнього слова, а подивимося тільки вже під час голосування. Тепер, «Опоблок» своє представництво має? Скільки людей? Ми рекомендували двох. І двох туди забрали. Це Костянтин Тихенко і Віталій Зікрань. Костянтин Тихенко – це спеціаліст в ЖКХ і будівництві. Віталія Зікраня нам рекомендувала громадська організація інвалідів «Доля». Це найбільша організація інвалідів в місті Суми. Це, якщо ви бачили, сьогодні ми нагороджували представника теж цієї організації. От в більшості це люди, які лежачі, не виходять із своїх домівок. І це перший раз, і це признав міський голова, перший раз інваліди будуть представлені в Сумському виконкомі. За Україну представлено? Скільки Олександр людей? Байдак, двоє. Едуард Кучменко. Так, Олександр двоє. Байдак, також двоє. Що в нас із «Свободою» Максима трошки Галицького? Бачу. Нічого, що я хотів сказати. Будь ласка, Олександр Байдак у нас підприємець і займається підприємницькою діяльністю і представляє такий прошарок значний підприємців. А Едуард Кучменко у нас спеціаліст в галузі освіти більш гуманітарного напрямку. Зрозуміло. І скажіть, немає «Самопомочі», яку ми запрошували, я знову акцентую на цьому увагу, і «Свободи». Хто від них, по скільки людей? Ну, «Самопоміч» два, і залишилось дві людини, Дмитрівська і Хмельницький. А від «Свободи» Галицький. І нещодавно ми обирали, пам'ятаєте? Лазоренко Олександр, да. А тепер мені скажіть, що відбулося, власне, у виконкомі? Він дієвий, чи він буде так само працювати, як попередній? Пане Володимир, будь ласка. Я вам відбулося, що для нашої політичної сили відбулося у виконавчого комітету. Дивіться, ніхто з вас, мабуть, не знає, більшість із глядачів не знає, що є поняття в робочому порядку приймаються рішення нашого виконкому. Це було і про конкурсу, і по більш важливим рішенням для міста. Вони приймаються в робочому порядку, і відсутність доступ до цих рішень як до депутата, до проєктів, так, до процесу прийняття, так і у більшості громадськості. Останній приклад – це 23.08 виконавчий комітет звільнив компанію Федорченка від 23 мільйонів гривень пайових внесків. Він це провів в робочому порядку, ніхто з громадськості про це не знав, ніхто не зміг, навіть проєкт рішення не опубліковано, по моїй інформації, те, що я продивився. Ніхто не знав взагалі, що відбуваються такі процеси. На сьогоднішній день партія «За України», можна сказати, має очі в цьому виконавчому комітету, який буде направлений все ж таки на те, щоб питання не зашарохувалися там в кулуарах і в договорняках, а були публічні і були, принаймні, ми про них знали. Для нас саме тому, навіть коли «Свобода» так поступила, вибравши свій шлях, для нас тому ми все ж таки прийняли рішення, це повертання було дискусійно, але ми своїх людей включили саме в цей состав виконкому. Для того, щоб міський голова зі своєю більшістю не мог втихаря там
шухер-мухер наводить. Це наша позиція, і я думаю, наш вибір... Це те, що для вашої фракції сьогодні відбулося. Прийме. Зрозуміло. Да. Це те, що для нашої фракції призбулося, а для міста, я вважаю, що як була більшістю у міського голови виконавчому комітету, так він і буде виносити той проєкт рішення, наприклад, про бюджет. По-перше, ж бюджет спочатку виноситься в виконавчий комітет. На виконавчому комітеті, як і раніше, не буде враховано тих чи інших пропозицій громадськості, нашої фракції, а все буде йти, як і йти. Але про це ми будемо знати, і коли настануть вибори, ми, наші виборці і виборці міського голови оцінять його роботу. Ведь я впевнений, що більшість населення Сум не знає, що виконавчий комітет у приватної фірми 24 мільйона простив їм з бюджету. А це і дитячі майданчики, і лікарні, і ну, і пане Володимире, зрозуміли вашу позицію, пан Лантошенко. Ну, дійсно, особисто ми покладаємо певні надії на поліпшення якості роботи виконавчого комітету саме у прийняті рішень, які відповідають інтересам громади. Ну, тобто очі і вуха всіх фракцій там тепер так, присутні, так. Правильно? Ми, звичайно, не живемо ілюзіями, що ми будемо там дійсно впливати на 100% прийняття рішень, але моменти контролю прийняття цих рішень, звичайно, будуть. І саме з цією метою ми делегували своїх членів виконавчого комітету. Угу. Пане Перепека? Ну, от... Сьогодні ми дійшли до такого моменту, коли була така пропозиція, що залишити все, як є. От було таке, що ну, якщо так, то так, ніхто, остаємося на тих позиціях, яких і були. Але ж все ж таки наша фракція вважає, що ну, пора пустити кров новою. Чому? Тому що навіть при... Вислову сьогодні перли просто да, протягом всього ефіру. Пустіть нову кров. Я к чому веду? Запустіть. От ви сказали про вимушена консолідація. Звісно, вимушена. А що там, хто, от і хлопці кажуть, і я кажу, і Андрій Володимирович каже, що у кожного були свої погляди на цей виконком, на цю ситуацію, кожен вирішував свої питання. Ми йдемо, там раз у БПП з'явились нові пожелання. Ніхто ж не сказав, що сьогодні ж вибрали голову земельної комісії. Да, і кажіть, хто він став? Кажіть, хто я, став головою? Хай, ну, неважно, ну ви ж ведуча, я ж бачу, ви так ведете, ви ж нас в танці тут танцюєте. Тепер от ви кажіть. Так я знаю, про що? Я точно знаю. Кожна, от при тій злочинній владі, до якої ми не мали ніякого відношення, от в даному випадку я хочу сказати, що зараз БПП в тій самій ситуації, в якій ми були з 10 по 13, по 14 рік. Пане Ігоре, тобто коли, їх купили за земельну комісію, ні, так? Ні, ви такого не кажете. Я відкрию карти, я сам до них підійшов і сказав, що кажу, от, я сказав Дмитру, кажу, Дмитро, от зараз є ситуація, коли ви можете вирішити деякі свої питання. У них є теж свої питання. Так я к чому веду? Що вони зараз в тій самій ситуації, в якій ми були з 10 по 13 рік. І коли влада зміниться, їм будуть казати, що вони були у владі. Це як і у нас були. І зами були, і секретар був. Але ми нічого не вирішували. Були свадібними генералами, а рішалось, ми розуміємо, як рішалось. Так що я хочу сказати? З 90 по 92 рік 18 раз хотіли зняти міського голову. 18 депутатів було на секунду. Я думаю, зараз для багатьох це буде новиною. 200 депутатів було в Сумській міській раді і 18 раз хотіли зняти міського голову. Виконком змінювався на протязі всього часу. Ну, рік-два це було уже. Це щось таке, да, захмарна цифра була. Рік змінювався. Виконком в даному випадку, у кожного є свої претензії до даного виконкому. У нас були ті, які я сказав. Я там, якби, що вони, ті політичні сили рішають. Пане Ігоре, так оце що відбулося? Ви вважаєте, це не благо громади, вони краще працюватимуть всі?
Ну, от, понимаете, дуже коротко, от ви, ми от вже сказали. От ви хочете, щоб міська рада і виконавчий комітет заробили так, як ми є дзеркалом всього, що відбувається в обществі. А да? Ми думали, ми дзеркало. Да, засоби ну, масової ну, інформації. Кожен на якій стороні знаходиться, ти і дивиться. І тому зараз от ми розвивали про виборців і депутатів. Є депутати пасивні, а й виборці в основному ж пасивні. Я от, коли до мене приходять виборці, я їм і кажу. Пане Ігор, я хочу сказати, що, ребята, якщо ви хочете, щоб ви вирішили ваш вопрос, ви повинні мені сісти на плечі і на уші, тоді вопрос буде рішатися. А якщо ви думаєте, що ви написали мені бумагу, і я завтра це вирішу, цього не вирішиться. І вирішується питання а тільки... А як ви ж говорили? Так ми ж ідемки, Америка йшла сотнями літ. Оцей виконком йде до того еталону, чи не йде? Давайте вже ми... Я можу тільки за двох чоловік відповідати. За своїх. Да. Тобто ви вважаєте, що ваші якісні працюватимуть дуже думаю, добре, да, все класно. Да, ну ми ж будемо. Пане Андрію, озвучте, будь ласка, ті зміни в комісіях, які відбулися, і по земельній комісії, і по бюджетній комісії. Тому що ні пан Дмитро, ні пан Володимир не сказали сьогодні про це нічого абсолютно. Сьогодні з комісії по майну депутат від Батьківщини Левченка Олег тепер є членом комісії земельної. З земельної комісії Володимир перейшов до комісії планово-бюджетної. Володимир Чепік. Чепік. І, ну, я, можливо, думаю, що Дмитро скаже стосовно голови комісії від БПП. Я можу прокоментувати, Андрій. Ну, абсолютно логічно, коли ми вже в процесі голосування за питання зрозуміли, що Максим Галицький йде на підвищення, і, звичайно, відбувається тобто вакансія. Тобто всі торгувались. Я знову вживаю ті слова, які пану Перепеці ну, не тобто, дуже подобаються. Торгувались усі. Давайте посада, тепер, що посада, ви торгували. Я по блок що-нібудь отримав, спросіть. Два куда-нібудь... місця ні, подождіть, ну два місця, я так поняв. А кудись а перейшов? Нічого, не перейшли. Щось? Ну так ви спросіть. Так ви погано торгували, ви спросіть. Виходить, так? Ні, а ми не торгували. Це, ваше, не торгували. Це ваше слово торгувались. А ви що робили? Я хочу сказати, що домовлялись. Не домовлялись? Ні, ми не домовляли. Ви не домовились, нам... зрозуміло. Пан Антошенко, ви домовились. Ми не домовлялись, Оксана, я ще раз хочу. Ми навіть нічого не просили. У мене тоді виникає питання, а чому? Як за консолідацію? То, що ми за консолідацію, я ще раз хочу сказати. Виконком, правительство на даній території. Ми за правительство народного согласия. Зрозуміло. От, от це що. Пан Антошенко, земельна комісія. Земельна комісія, ми два роки мали там свого представника, більш того, на керівній посаді секретаря даної комісії. Коли ми зрозуміли, що Максим Галицький буде заступником, і звільняється посада голови комісії, маючи досвід певний, ефективний досвід роботи в комісії, ми запропонували свою кандидатуру Степченка В'ячеслава на посаду голови цієї комісії. Вона була ну, це, власне, підтримана депутатом. Зрозуміло, розклад зрозумілий. Пані Ольга, тепер ваша позиція стосовно того, новообраних заступників тепер збільшилась кількість, виконком новий, наскільки він буде дієвим? Значить, я хочу сказати, що сьогодні відбулося, ви всіх спитали моєї думки. Я хочу сказати, що відбулося те, що по найвищому балу, 12-бальному, я сьогодні 12 з плюсом поставила бал Сумському міському голові Олександру Миколаївичу Лисенку. Він так віддирижував всю роботу, що все, що потрібно було для нього, як для міського голови, все на цій сесії проголосували. Причому відбулося так, не як київський пані міський Ольга, раді. Так півтора місяці репетирували. Я розумію, молодець. Так півтора місяця репетирували всі, і фракції, і всі долучались до цього. І причому у нас не голови не побили, нічого. Пішли на перерву, прийшли і одноголосно все проголосували. Тому я... А ви за поставили 12 з плюсом і думаєте, що всі будуть ні, так само класно працювати? Ні, ні, не думаєте. Олександр Миколайович вивів цю позицію, ну, будемо казати, без крові, без нічого, і знайшов ті шляхи вирішення, що і солідарність, його поблоки ну, всі. Ну, як може говорити заступник? Заступник повинен говорити. Ні, не тому, що заступник. Солідарність два представників виконком делегували. Ні, я не за те говорю. Я за те говорю, що він знайшов, які, в четверг треба переглянути, які кроки зробить на зустріч і солідарність, і його поблоку, і батьківщині, і всім. Перебігають не лише з батьківщини.
Да. Я не перебігаю, я оцінюю те, що дійсно відбулося. Ми вас зрозуміли. Це не означає, що я згодна чи не згодна з цим всім, що пройшло. Я констатую просто факти, що молодець Олександр Миколаївич без драки, без нічого. Пані Олю, ми вас тепер... почули, в нас дуже мало часу тепер... Якщо б драка, було б інтересно. Але цікавого було дуже багато. Будь ласка, дуже багато. У нас залишається 4 хвилини, поділіться з іншими. Я думаю, що робота виконавчого комітету стане кращою, тому що кожна політична зайшла сила для того, щоб себе показати, свою роботу. А от по роботі заступників, ну, з цієї сторони, що менше в кожного стане навантаження, це так. А чи станемо працювати краще? Ну, у мене побачимо. Є певні сумніви, але побачимо. Ну, пані Андріана вже сказала, чого є певні сумніви, стосовно того, як вони обирались і за якими критеріями. Так, стосовно того, наскільки сьогодні була цікавою сесія, скільки рішень було прийнято. Пане Андрій, я не можу не поставити це запитання. Сьогодні вам вручили протокол про корупцію. Що це таке і як це розуміти? Чим це може завершитися? Да, сьогодні був вручений мені протокол про корупцію. Як виявилось, я, чесно кажучи, вже всього очікую від силових структур. Зараз дуже багато інформації різної. Це означає, я чому запізнився, тому що, власне, вручали мені цей протокол. Протокол про те, що я начебто повинен був повідомити депутатів, коли голосував, коли виникло у міського голови питання щодо моєї кандидатури на посаду секретаря міської ради. Було інше формулювання стосовно того, що ви самі собі підписували премії. Ще й про таке ні, говорили. Абсолютно такого тобто немає. Ні, це відкидається. У мене зараз документи є з собою, я можу їх вам надати, я можете вам зробити вірю. Копії. Тобто, от, власне, ці там два протоколи. Один за те, що я не повідомив депутатів про цей факт, а другий про те, що я начебто проголосував таємно і начебто себе підтримав. Ну, таке формулювання. Ну, будемо розбиратися з цим буде питанням. Проєкт рішення про відставку секретаря, скоріш за все, якщо він це вони, сказав Чепік. Ну, тобто вони це... підтвердяться. До речі, я сказав, що колись що буде рішення про розпуск виконкому, і воно було і сьогодні було проголосовано. І 30 секунд, які ви хотіли сказати, 30 секунд стосовно виконавчого комітету. От я погоджуюсь з Ольгою Михайлівною в тому, що кожна політична сила надала своїх представників, і вони будуть намагатись показати от власний результат і бути проактивним, те, про що я говорив. Це дуже добре. І друга теза, що у «Батьківщини» немає більшості в виконавчому комітеті, і ми зараз маємо відповідальність приблизно однаково всіх політичних сил саме в виконавчому комітеті. От подивимось, які будуть пропозиції і по тарифам, і по іншим питанням від інших політичних сил. Ну, дійсно, подивимось. І одну хвилину має пані Андріана. Будь ласка. Я скажу, це приклад того, як слова розходяться з ділами. Всі політичні сили говорять, що на місцевому рівні не повинно бути політики, а ми бачимо, як виконком політизувався. Чиста це перше. Політика. По-друге, оскільки виконком політизувався, не люблю робити прогнози, але можу сказати, що там роботи не буде. Це означає, рухаємося ми в бік виборів, і цирк, і театр перейде з стін просто Сумської ради в стіни виконкому. Там точно таке саме представництво тепер. Ми з вами сьогодні фактично все розжували, що відбулося сьогодні на сесії Сумської міської ради. Я думаю, що глядачам стало теж зрозуміло, що відбулося. Збільшилась кількість заступників, змінився виконком, він теж збільшився до 19 чоловік. Там тепер представництво всіх політичних фракцій. Як вони працюватимуть і як це вплине на життєдіяльність міста, ну, побачимо, всі обіцяють, що буде краще. Будемо дивитись. До наступних зустрічей. Політолог не обіцяє. Але всі казали про те, що дуже хотілося б і все для того є. Але як буде, побачимо. І як буде, побачимо. Завершуємо. Я вам скажу, всі бачать те, що хочуть.